Добрий день, Артемко. Я вітаю тебе на нашому занятті. Хочу сьогодні поговорити про наш навколишній світ, про природу. Природа – це наш дім. Ласкаво просимо у світ природи, нашого спільного, великого і прекрасного дому. Що ж таке природа? Природа – це все, що нас оточує і що створене без участі людини. Це живий світ, який дихає, росте і постійно змінюється. Природа – це дерева, квіти і трави. Це травини, птахи та комахи. Це вода у річках та повітря, яким ми дихаємо легенями. Вона дарує нам найнеобхідніше – чисте повітря, свіжу воду, їжу та дивовижну красу навколишнього середовища. Чому ж природу називають нашою домівкою? Земля – це наш єдиний світ у всесвіті, і цей дім складається з природи. Наше життя залежить саме від неї. Природа забезпечує нас киснем для дихання та водою для життя. Якщо природа хворіє, то будемо хворіти і ми. Артемко, як ти гадаєш, а якби на землі на нашій закінчилася вода і не було повітря, чи могли б люди жити на нашій планеті? Не змогли. Звичайно, не змогли. Тому важливо, щоб на нашій планеті Земля був кисень і найголовніше чистий кисень. Бо якщо ми будемо дихати брудним киснем, буде хворіти наша планета і будемо хворіти ми. Тому що ми будемо вдихати брудне повітря. Спільний простір. Ми ділимо цей простір з мільйонами видів рослин і тварин. Ми всі мешкаємо в одному великому будиночку. Також у нас діє закон взаємодії. Це як у сім'ї. Якщо ми дбаємо про свій дім, він стає затишним і забезпеченим. Якщо ми будемо піклуватися про природу, Артемко, вона піклуватиметься про нас. Які ж мешканці можуть бути нашого будинку? Це в нас тварини, рослини, комахи та птахи. Тварини нам допомагають. І білочки, і Білочки, бабочки. так, тваринка. Тварини допомагають підтримувати баланс у природі. Вони поширюють насіння, запилюють квіти та є частиною харчових ланцюгів. Рослини – це легені планети. Рослини – дерева, квіти, трави – це наші головні постачальники кисню. Вони очищають повітря і дають притулок тваринам. А також комахи, але не всі, та птахи. Також корисні для нашої планети, для нашої домівки, тому що птахи та метелики роблять наш світ красивим і допомагають рослинам розмножуватися. Без них наш дім був би сумним та порожнім. От бачиш, які в нас можуть бути мешканці нашої планети? Дуже корисні. А білки і гранирують білки, прикачують популяцію заїхав. Правильно, так. Але, на жаль, є загроза для нашого спільного будиночку, для природи. На жаль, люди часто завдають шкоди природі, і це ставить під загрозу наше спільне майбутнє. Як же ж може людство нашу природу знищувати? Забруднення повітря та води. Дим від фабрик та автомобілів робить повітря брудним, а відходи, скинуті у річки, отруюють воду. Природа починає задихатися. Також вирубка лісів. Коли люди бездумно знищують дерева, ми втрачаємо не лише кисень, але й дім для багатьох тварин. Це як знести стіни у своєму будинку. Сміття в природі.
поліетиленові пакети та пластикові пляшки розкладаються сотні років, шкодячи ґрунту та воді. Це справжня хвороба нашому природному дому. Діти, а скажіть, будь ласка, от ми говоримо, що поліетиленові пакетики, вони шкідливі для нашої природи. А які пакети будуть корисні для нашої природи, для нашого навколишнього середовища? Объясни. Так и иди мне его водят. Паперові пакети, ще які пакети є? Є мусорные пакеты. Так и воду околую. Ти трішечки неправильно відповів. До речі, ще є пакети, які дуже швидко можуть розпадатися. Далі дивимось. Як ми можемо допомогти нашій природі? Кожен з нас, навіть такий маленький громадянин, як ви, може стати справжнім захисником природи. Запам'ятайте, будь ласка, ці правила. Не смітити. Завжди доносьте сміття до урни. Якщо урни немає, заберіть його з собою. Пам'ятайте про сортування сміття. Копыт. И Звичайно, топку просяк. звичайно. А вот Висаджувати рослини та дерева. Кожне посаджене дерево – це новий вдих нашої планети і подарунок майбутньому поколінню, і допомога дорослим. Берегти ресурси. Закривайте кран, коли ви чистите зуби. Не вмикайте світло, якщо ви пішли в іншу кімнату. От, наприклад, ви з однієї кімнати пішли в іншу, то вимикайте за собою світло. Треба економно використовувати світло. Так ми економимо воду та енергію. Годувати птахів. Взимку птахам, ми знаємо з вами, важко знайти їжу. Зробіть їм годівничку і регулярно наповнюйте її. Це врятує багато життів. А зараз, діти, пропоную вам відеоперерву. Переглянути мультфільм «Природа – наш спільний дім». Приємного А я перегляду. говорю, У вас звук є, діти? построю я дом, фы, привод буду я коротким, а не только машины. Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Чомучка. Я дуже допитливий тигрик та дуже люблю природу. Адже ми всі, хто живе на планеті Земля, є частиною природи. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я. І ти – це Там не природа. робити. Пустелі Там і робити гори, треба. поля і ліси. І ми – тільки частина цієї краси. Всі ви, друзі, напевно, вже знаєте, що природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Це ліси, поля, степи, рослинний та тваринний світ. Природу вивчають різні науки, серед яких ботаніка, що вивчає рослинний світ, зоологія – наука про тварин. Але є ще одна особлива наука, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ. Як вони пов'язані між собою, як пристосовуються до життя у природі, як вони впливають на цю природу. Ця наука зветься екологією. Наука екологія допомагає не лише зрозуміти природу, вона ще навчає нас, живих істот, як її берегти, любити та турбуватися про неї. Адже на сьогоднішній час великою проблемою в усьому світі є ставлення до природи. Люди вже не помічають навколо себе красу природи. Вони вирубують ліси, осушують болота, вбивають звірів, будують заводи, забруднюють природу, не усвідомлюючи того, що роблять. Природа – це наше життя,
Не буде природи, не буде і нас. Люди, знищуючи природу, знищують себе, не усвідомлюючи того, що ми її частина. Якщо таке ставлення до природи не зміниться, жахлива неминуча катастрофа чекає на нашу землю, і в ній будуть винні самі люди. Можливо, з часом вони зрозуміють, що роблять, та може вже бути пізно. Красу, яка нас оточує, та пізнання такого могутнього джерела, як природа, можливо лише через спілкування з нею. Воно повинно закладатися в людській свідомості з самого народження, адже для кожного з нас природа є невичерпним джерелом знань. Тож я, друзі, Тигрик Чомучка, запрошую вас у подорож екологічною стежиною нашої рідної планети Я йду Земля. назад, Адже це єдина планета з усіх відомих людям, я думаю, на після якій того. існує життя. І ми з вами повинні навчитися бачити її красу, Слухай. відчувати привабливість кожного живого і неживого елемента, Давай, оточуючого нас довкілля, давай, захоплюватися, давай, воюйте. дивитися, Тобі сьогодні весело буде. А, ну це хоч тебе Валя, як там не люди. переживати всім істотам на планеті та бути їхніми захисниками. А на сьогодні все, друзі. Ось ми з вами переглянули коротеньке відео. Діти, скажіть, будь ласка, як же ж ми можемо дбати і берегти нашу природу? Свилки. Надо построить свилки. И потом будет хороший воздух. Так. А не то, что голодные и машины. А скажіть, будь ласка, а якщо ми будемо з вами наше сміття кидати там, де нам заманеться, там, де нам хочеться, пляшки, поліетиленові пакети, папірці з-під цукерок, де нам схотілось, там ми й кинули. Чи будемо ми таким чином дбати про природу? Не. А такого вообще мусор утоп. Звичайно, правильно, чудово. А скажіть, будь ласка, діти, а якщо ми будемо вмикати світло по всіх кімнатах, і і буде воно у нас горіти постійно, чи будемо ми дбати про природу? Не, другие лампы сгорят. Лампы. Так, звичайно, лампи І- згорять, але ми повинні економно ставитись до електроенергії, так? І також до води ми повинні дбати про те, щоб її використовувати економно. Дякую вам, діти.